Одягнуть військову форму і житимуть у казармах, дотримуючись статуту, 350 юнаків з Тернопільщини. 1 квітня стартувала весняна призовна кампанія до Збройних сил України, яка триватиме 2 місяці. І хоч сьогодні строковики служать недовго, всього 9 місяців, проводжають їх рідні зі сльозами на очах. Проводжаємо сина, бажаємо легкої і щасливої служби, щоб щасливо піти і щасливо вернутися. На все добре, щоб щасливо вернутися і щасливо, щоб служити. Він зараз дитячий, а вернеться більш такий серйозніший і більш такий мужній і чоловічий, який він зараз. Мені зараз діти, та як, ну, я думаю, вернеться з армії, вже будуть більш серйозні, ніж зараз вони. Молоді люди служитимуть у різних частинах України. Кожен йде виконувати обов'язок перед державою зі своєю метою. Йду, бо мені потрібно по роботі. Там, де я зараз навчаюся, мені потрібна армія. Буду, можливо, міліціонером, якщо вийде. Армія, не знаю, може трохи досвіду дасть. Хочу від армії навчитися чогось нового. А відчуття зараз поки що мандраж, бо лишаю дім. Розказують, що добре. Щоб бути самим собою, і все буде добре. Охочих служити в армії зараз не те, що достатньо, а навіть забагато, зазначають в обласному військовому комісаріаті. Хлопці зараз хочуть йти до армії. Чому? Поясню. Тому що дуже багато зараз хлопців йдуть в силові структури після проходження служби в Збройних силах. А так, як ми знаємо, що в силові структури без військової служби брати абсолютно практично ніхто не хоче. Особливо, якщо людина не має ще й освіти їхньої, наприклад, чи освіти внутрішніх військ, чи освіти Міністерства внутрішніх справ, чи освіти СБУ. Тому стараються попасти всі. Зараз в нас проблем з хлопцями немає, проблем з набором немає. Бажаючих служити забагато навіть, скажімо так, як є. Андрій Миськів каже, армія робить з підлітків справжніх чоловіків, які зможуть захистити не тільки власну сім'ю, а й при потребі взяти до рук зброю і відстояти честь рідної землі.